Дякую, Саша, тобі за слово. Так, дійсно, уже на нашому майданчику, в кулуарах Верховної Ради є народні депутати. І от Олександр Опанасенко від фракції «Самопоміч», власне, і буде представляти той найрезонантніший законопроект порядку денного вівторка, що стосується квотування української державної мови у телерадіо, в телепросторі. Я нагадаю, що його колега Павло Дзюблик, народний депутат від фракції «Народний фронт», будемо обговорювати загалом разом із народними депутатами питання порядку денного вівторка 23 травня. Панове, я вітаю вас. Отже, розпочинаємо із найрезонанснішого на сьогодні, загалом цього тижня, питання, що стосується запровадження державної квоти на українських каналах. Ну, це питання досить давно, якщо я хочу нагадати телеглядачам, що майже рік тому ми прийняли той закон про квотування контенту в радіоефірі, і ми бачимо, як змінився наш радіопростор. Да? Фактично, це була добра зміна, яка була прийнята в липні минулого року. І дійсно, постало питання на початку року, а що робити з постійними нашими телеефірами, де, на жаль, є багато телеканалів, які не те, що не є державницькими, але використовують мову країни-агресора. І був зареєстрований законопроект Миколи Княжицької та Вікторії Сюмар. Він пройшов перше читання та фактично був розглянутий, були запеклі дискусії при підготовці до другого читання. Головні речі, які запроваджуються цим законопроектом. По-перше, це введення обов'язкової квоти для національних та регіональних телеканалів 75%, для місцевих каналів це 60%. Так само, було 50% спочатку. Так само треба відмітити, були прийняті поправки Рефата Чубарова, так само по захисту мови корінних народів, які це фактично кримсько-татарської мови. Закон досить складно, будемо дивитись взагалі. А можна говорити про те, що узгоджені всі позиції, чи все ж таки є такі конфліктні моменти? Було багато дискусій стосовно там проміжків, де ми проводимо моніторинг, тому що будь-яке використання, виконання цієї квоти, ми маємо потім Нацраду, головний регулятор має проводити моніторинг та дивитись, чи телерадіоорганізація виконує ці квоти, чи не виконує. Так само були великі дискусії стосовно коли запрацює цей закон, тому що фактично зараз у цій редакції закон після прийняття підписання президенту, він запрацює через 4 місяці і ще буде перехідний період 12 місяців. Тобто 16 місяців, поки закон фактично запрацює на 100%. Але для цього його потрібно ухвалити, принаймні сьогодні, оскільки його виносять на порядок денний у другому читанні. Так. А які прогнози з приводу цього законопроекту? Так, мої колеги, авторами цього закону, Народний фронт в будь-якому випадку буде підтримувати, я також. Я би, якщо взяти в загальному по нашому контексту по телебаченню, щоб, якщо взяти, розглянути на наші безпосередньо телевізійні новини, да, тобто це сплошний негатив, який йде до глядачів, там того вбили, відбувається, і взагалі би я ще додав, що до цього законопроекту... Тобто, крім мови, потрібно і контент сьогодні змінити. Так, да, я би сказав, що ще треба змінити контент і додати туди більше позитиву. Тому що при всіх негативах, що в нас відбувається, все одно є позитивні речі, які і відбудовується держава частково, да, і цей позитив треба показувати, тому що ми живемо у сплошному негативі. Так що цей законопроект потрібний, українська мова, вона в будь-якому випадку повинна звучати. Ну, принаймні, от більшість фракцій сьогодні переконують, що готові підтримати ці законопроекти. Навіть блок Петра Порошенка говорить те, що в їхній фракції є депутати з Півдня і Сходу, і вони також визначилися і наголошують на тому, що потрібно якнайскоріше ухвалити відповідний закон, тому будемо сподіватися, що закон буде ухвалено. Наша фракція проголосує повністю, я лише не погоджуюсь з Павлом, тому що, знаєте... З приводу контенту? Так, контенту, тому що мені здається, що все ж таки журналістика має бути повністю незалежною, незаангажованою, і якщо навіть законодавці будуть впливати на контент, то мені здається, що не зовсім добре, коли ми будемо впливати на редакційну політику каналів. Але позитиву не завади все ж таки в українському суспільстві. Про те, що ми будемо впливати на ті події і факти, які повинні висвітлювати журналісти. Да? Я просто говорю про те, що потрібно додати більше позитиву в контент, який є, тому що дійсно це сплошний негатив. Це більше питання до медіа, на волю, на відкуп треба віддавати медіа-менеджерам. Панове, принаймні законодавці зможуть вплинути на ситуацію в екологічній політиці, адже сьогодні цілий блок питань з цього приводу присвячений порядку денному
вівторка, 23 травня, зокрема, низка питань, які доопрацьовувалися. Доволі складно тривала робота над цими документами. Це і оцінка впливу на довкілля, і стратегічна екологічна оцінка. От важливість цих документів, щоб зрештою їх сьогодні ухвалено, адже під стінами Верховної Ради збираються активісти на підтримку відповідних документів. Ну, дивіться, що в загальному сьогодні в порядок денний включено 5 законопроєктів, що стосується екології. Мені взагалі дуже подобається останнім часом екологічні дні. І я хотів би подякувати голові парламенту Андрію Парубію, крім того, всім головам фракції, тому що дійсно проблема екології на сьогоднішній день – це болючі проблеми. І якщо, скажімо, в інших сферах можна відмотати все назад, то коли підприємство, скажімо, забрудить навколишнє середовище, то повернення до первісного стану – це вже буде якби дуже великою проблемою. Що стосується цих двох законопроєктів, це вкрай важливі законопроєкти. В першу чергу ми виконуємо наші домовленості із європейськими колегами. І, скажімо, якщо ми сьогодні не приймемо ці законопроєкти в другому читанні, то у нас можуть бути штрафні санкції. Що стосується самих законопроєктів, законопроєкт про стратегічну екологічну оцінку стосується, ну так, якщо по-простому, це стосується програм державних, які безпосередньо будуть реалізовуватися, вони повинні підпадати під стратегічну екологічну оцінку. Тобто буде проводитися аналіз, яким чином та чи інша програма, прийнята чи регіональна, чи державна, буде впливати на навколишнє середовище. Повертаємося до інформаційного все ж таки дня по черзі, так щоб не скучали народні депутати у прямому ефірі. Ще низка законопроєктів запланована сьогодні у порядку денному розглянути в рамках інформаційного дня у Верховній Раді, зокрема питання реклами. Так, це невеличкі законопроєкти. Да, по них можна сказати по пару слів. Перший один з законопроєктів, коли ми радіослухач знає, коли там, наприклад, рекламуються якісь там чи там фінансові послуги тощо, в кінці чи реклама туристичних послуг, пам'ятаєте, постійно там довго, досить швидко кажуть ліцензію, да? Ну така скоромовка така, там. Ну номер ліцензії, і фактично була ініціатива влади Севрюкова, щоб прибрати це, тому що фактично рекламні кампанії, тобто телерадіоорганізації, які рекламують ці послуги, вони мають провести перевірку, але в ефірі, ну, не треба забруднювати ефір, і просто ми, скоріш за все, це переберемо. Є другий закон, який фактично вплине, мені здається, на ландшафт взагалі наших, на наші вулиці, тому що кожен українець, який живе в великих містах, бачив і знає, скільки наші міста засмічені рекламними конструкціями. Фактично той закон прибирає рекламні конструкції, які розміщуються на електроопорах та опорах для громадського транспорту. Тобто, фактично він забороняє невеличкі ці конструкції, ці флаєри, ці флажочки, ці маленькі лайтбокси та троли. І мені здається, що треба трошки так, щоб місто мало своє обличчя, і він трошки ландшафтно зміниться. Я думаю, що буде набагато затишніше в місті. Якщо ми говоримо про екологічну політику, питання охорони пралісів також у порядку денному відповідний законопроект. Так, знову ж таки, виконання рамкової конвенції щодо захисту Карпат, вводиться кримінальна відповідальність, тобто посилюється, забороняється рубки в пралісах. Взагалі це вплине, я думаю, після прийняття цього законопроекту, це позитивно вплине на розвиток самих Карпат і на охорону пралісів. Ще один законопроект може вплинути позитивно на розвиток зеленого туризму. Сьогодні вносяться зміни до відповідного закону. Так, вносяться закон, що стосується зеленого туризму. Пропонується там ряд преференцій безпосередньо селянам, які будуть займатися зеленим туризмом. І крім того, я ще хотів би зупинитися на законопроєкті, який вноситься, це щодо поводження з радіоактивними відходами. Тобто цим законопроєктом створюється безпосередньо фонд, який буде накопичувати кошти із екологічних податків, які сплачують атомні електростанції. І знову ж ці кошти будуть використовуватися на безпеку в поводженні з радіологічними відходами. Пане Олександре, ще один законопроект про телебачення, радіомовлення щодо строку зберігання передач. Це невеличкий закон. Фактично змінюється норма про зобов'язання телерадіоорганізації зберігати на 14 днів там запис
свого ефіру, ми ж розуміємо, що вони зберігають постійно. Але з точки зору там діяльності юридичної, там оскарження в судах, 14 діб не завжди достатньо. Наприклад, багато було випадків, коли там є якісь там провадження чи позов до суду, вони звертаються чи там по захисту честі та гідності, звертаються до телерадіоорганізації після там 14-го дня. Вони кажуть, ну у нас немає нічого, і потім досить складно доказувати це в суді. А Павло Різаненко запропонував цю норму збільшити до 1 року. Ми цілком підтримуємо, тому що зараз технічні можливості, ми вже не зберігаємо ці записи на касетах. Зараз все це на вінчестерах, і це взагалі немає жодної проблеми для телерадіоорганізації зберігати цю інформацію. Мені здається, що це нормальна норма в дусі часу, і треба змінювати законодавство. Я вам дуже дякую за цю розмову. Ми досить детально обговорили сьогоднішні тематичні блоки питань. Це питання екологічної політики і питання інформаційної політики. Дякую за розмову. Дякую. Олександр Опанасенко, народний депутат від фракції «Самопоміч», і Павло Дзюблик, народний депутат від «Народного фронту». Дякую вам також. Всім гарного дня. Спасибі за позитив, який має бути і в парламенті, і в українському суспільстві. Будемо намагатися разом із депутатами цей позитив дарувати нашим глядачам, нашим шанувальникам і не тільки. Дякую, що були з нами. За мить розпочинається пленарне засідання вівторка. Залишайтеся на парламентському і далі. Побачимось.